інформація постійно оновлюється кожний час. Інформація час назад вже майже не актуальна, тому що на сьогодні, значить, потребують укладання договорів 68, із них на опалення 55. Всі подані на 100. На сьогодні ми вже маємо інформацію, що НАК «Нафтогаз» трьом закладам охорони здоров'я погодив інформацію на укладення договорів. Начальні та дошкільні заклади, значить, у нас тут іде 156 договорів, і з них на 699 закладів. Тому що у нас 53 відділи освіти ОТГ вкладають на 596 закладів. Теж у нас на сьогодні подані 100%. На сьогодні маємо вже погоджених 2 від «Нафтогаз». Робота продовжується.